Вітаю вас! Наш ефір продовжує програма «Південні лани». Сьогодні гість в студії Микола Іванчук, агротехнолог-консультант товариства «Південь Насінь Сервіс». Доброго вечора, вітаємо вас в нашій студії. Вечора. Пане Миколо, ну, спочатку давайте поговоримо про те, яким був минулий рік для аграріїв Миколаївщини, для вас особисто. Такі підсумки підіб'ємо. Минулий рік був специфічний. Надії весняні були надзвичайно песимістичні через те, що розвиток рослин був з осені поганий, прямо скажемо. У нас добрих посівів практично не було, вони були всі в середньому і поганому стані. І завдяки тому, що було багато уваги приділено сільгоспвиробниками для збереження тих сходів, які були, витримування технології впродовж вегетації, і погодні умови дозволили отримати непоганий врожай. Він був на рівні середніх показників минулих років. Отримали урожай озимої пшениці по 34,6 центнера. Для півдня України це середній урожай. Справа в тому, що ми за цей період, за 25 років, ми не піднялись ні на йоту по урожайності. Ми стопчемося на місці. А чого так? Адже розвиток технології. А через того, що в нас немає органічних добрив, ми вносимо значно менше мінеральних добрив. Деградація ґрунтів сильна. У нас проблема дуже велика з ґрунтами. Потім сівозміни порушень. У нас немає практично науково обґрунтованих сівозмін. У нас йде соняшник, подсолнечник. Потім йде пшениця, ячмінь, кукуруза коєде, там, ізрідка і ріпак. У нас немає просипних культур, таких як, скажімо, цукрові буряки. У нас немає кормових культур, бо тваринництва немає. Практично ми знищили на Україні. У нас і знов цього року 11% поголів'я зменшилось. Таким чином, ми топчемося на місці, але те, що ми досягли в прошлому році, це добре. І по Україні практично такі показники, і це дозволило, скажімо, по Україні експортувати десь 18 мільйонів тонн пшениці, 17,8 мільйонів тонн кукурудзи, заробити там 19 мільярдів доларів, які пішли до державного бюджету, це третина того, що ми отримали в цілому по Україні. Через те аграрний сектор ми сьогодні хвалимо, що в нас такі там ми кожен третій долар це наш. А фактично це не через те, що ми мали великі успіхи в землеробстві, скажімо, да, в аграрному секторі. Через те, що впали решта економіки України, машинобудівна, добувна і так далі. Всі галузі, які були, вони просто опустилися нижче, і на цьому фоні ми виглядимо, наче аграрний сектор виглядить наче краще. Але в нас тваринництво практично йде до нуля, там його немає. Тривожні ці в нас тенденції є. Ну, урожайність кукурудзи в прошлому році 39 центнерів. Ну, це сміх на курах. В той же час є, скажімо, в Радівський район, вони майже 50 центнерів отримали на круг пшениці. Є господарства, які отримали по 100 і 112 центнерів урожай кукурудзи в цих же умовах, в цих роках. Тобто відношення до землі, воно відіграє величезну роль, навіть хоча ми там в більшості залежимо від кліматичних умов. Але вони були дуже сприятливі. І хоча не розкущені були рослини, ми мали мало колосоносних стебел, але за рахунок того, що ми зуміли виростити великий колос і велику масу насінин в ньому, отримали нормальний урожай. Що стосується цього року, ситуація дещо краща станом на сьогоднішній день, але сказати, що вона добра, я не можу. Ми вже навчились говорити, якщо отримали три листочки, вважаємо, що це пшениця вже нормальна. А вона ненормальна, вона повинна мати 3-4 пагони.
А це буде тільки десь після цього і буде фаза кущення проходити всередині десь. Через те в нас недорозвинені сьогодні рослини. Погодні умови, вони специфічні теж, були морози без снігу, були снігом. Ми ще не знаємо, скільки там залишилося живих тих посівів, яка там буде, як вони вийдуть із зими. Рання весна починається зараз, тож це ж рослина, вона знаходиться в постійному термічному стресі. А стрес у цей період – це мінус 10-15% урожайності потенціальної. Тепер ми ще не знаємо, як буде. Господарства почали розкидати зараз м'ячну селітру, азотні добрива там носити. Ну, я... Тобто зараз робота на полях вже триває? Триває робота, всі спішать через те, що, щоб зайти в поле, можна було і якомога раніше підживити азотом оці слаборозвинені рослини. І це єдиний спосіб сьогодні, тому що їм треба з першого дня, коли буде плюс 4 градуси стабільна температура, буде відновлення вегетації, рослині треба щось їсти. Вона вже свої запасні речовини, які в зернівці були, вона використала, але ще не встигла утворити вторинну кореневу систему, і через те вона буде знаходитись в такому стані голодному. Через те треба ранньовесняне підживлення. Але я проти того, щоб викидали там по 200 кілограмів м'ячної селітри. Його треба було, що треба робити? Його треба було б розділити на дві частини, дати десь кілограм 60-70-100 зараз по мерзлоталому ґрунті, бо це неефективний спосіб використання добрив, це розкидання грошей на вітер, але щось там залишиться. А далі в фазі кущіння дати 100 кілограм, скажімо, 120 кілограм м'ячної селітри рядковим внесенням в ґрунт по методу Бузніцького. Тоді це буде ефективно. Але в нас складаються умови, перезволожений ґрунт, і в нас рослини не зможуть брати фосфор. Через те треба подумати сьогодні господарствам, як оптимізувати живлення. Бо одним азотом ми не спасемо, ми получимо велику солому і мало зерна. Оптимізувати потрібно яка наука складна? Внесенням фосфорно-калійних добрив в рядки, хто не вносив, а це робиться з осени, хто зробив, той молодець, хто не зробив, ефективність буде нижча. І цього року, так як і було в прошлому році, не обійтись без мікроелементних підживлень. Давати мікроелементи підживлення, стимулятори, регулятори росту і буквально керувати процесом розвитку рослин. Управляти ним потрібно. Хочу сказати, що у нас тенденція покращилась, набагато, ну, скажімо, застосування мікроелементів і стимуляторів, регуляторів росту стало сьогодні вже традиційним агроприйомом у подавляючій більшості наших господарств. Це необхідно, і вони все це всі знають, для чого це потрібно. Я не буду зупинятись на цій проблемі, але у нас існує ще одна проблема, яку би я хотів підкреслити. Ми дуже, скажімо, багато приділяємо уваги засобам захисту рослин. Україна виходить, зараз, мабуть, перша в світі по кількості пестицидів, які ми стратимо на один гектар. В прошлому році, я подивився там по інтернету, 63,4 тисяч тонн пестицидів Україна потратила на своїх полях. Власне, це ж впливає і на якість. Це впливає на якість нашого життя. Ми гробимо себе і не знаємо. Причому 12 тисяч тонн – це пестициди сильно діючої групи, від яких помирають живі організми. Гербіциди, гліфосатна система. Чи є заміна цьому? Заміна є. Є біологічні препарати, які застосовують сьогодні Західна Європа, скажімо. Да? Вони борються за своє здоров'я. Але ж вони, мабуть, дорожчі. Вони не дорожчі. Ми не вміємо ними користуватися. В нас це тільки в зародишному такому стані. По-перше, що нема нормальних рекомендацій. По-друге, це живі організми. І з ними потрібно, як з живим організмом, треба так і поводитись. Ми ж не можемо на 60-градусному жарі тримати живий організм, який перед 28 градусів вмирає. А потім ми ним обробляємо, отримуємо нульовий ефект. І кажемо, воно не годиться, це неправильно. Ну, а як його правильно застосовувати в наших
В наших умовах ми застосовуємо, там, де ми застосовуємо, його вночі, коли температура низька і сонце не палить. Так потрібно робити по листку з усім. Сьогодні величезна палітра цих всяких препаратів, всі вони гарно розписані, всі вони розказують, там, що тільки бери його, там, давай літр на гектар і проблем нема, ти получаєш подвійний урожай. Реклама недобросовісна, люди вірять, люди пробують, а врешті попробував його і не отримав ефекту, відкидає зовсім добру ідею. Через те питання чистоти, екологічної чистоти нашої продукції має величезне значення. І ще одне. Ви подивіться, ми зараз, якщо проїхати по побережжю наших морів, річок, ми дивимося, з темпами високими будуються елеватори, перегрузочні комплекси для того, щоб зерно забирати і відправляти десь кудись. А турки на побережжі строять млини і беруть наше зерно, мелять, продають муку. Ми цього року із переробку. Да, цього року ми із 40 мільйонів тонн проданої пшениці, 18 мільйонів тонн проданої пшениці, ми аж 260 тисяч тонн продали муки. І така радість велика для всієї держави. Я хочу вам привести один приклад по Миколаєві. Є таке господарство Веселиміська МТС. І там є господар Кем Василій Вільгельмович. В господарстві є 1900 гектарів землі, але є свій млин, своя крупорушка, своя олійня, своя пекарня, свій магазин. Тобто такий цикл замкнутий. Оце і ще в нього там механізатори, які услуги показують. Так от дивіться, сусід його приурожає 4 тонни з гектара, получає валової продукції, валовий продукт, 16 тисяч гривень. Мінус там всі затрати і так далі, там получає. Він ще заплатив НДСу там 20%, 12,8 у нього там получається приблизно, да, валового доходу. А тут получається в кінцевому результаті 39 тисяч. Порівняйте, 16 і 39. І 60 чоловік, там два чоловіка, вірніше, там на одна людина виходиться на 400 гектарів, а в нього виходить на 30 гектарів. І в нього 60 людей працює, замість двох-трьох там, в нього 60 працює. І получають заробітну плату, відрахування до бюджету, відрахування на соціальний єдиний внесок і так далі. От що треба робити сьогодні. Микола Дмитрович, я дякую. На жаль, у нас всього 13 хвилин з вами часу, і він вже вичерпаний є. Будемо сподіватися, що наші глядачі дослухаються до ваших порад, адже від цього залежить і їх добробут, і їх здоров'я. Я дякую за те, що знайшли час, дякую за те, що завітали до студії. На все добре вам. Дякую вам за запрошення.